на межі поля албанець. Обігруючи гость, бачимо ще раз, капітан робить просто дивовижний пас на суперника. Капітан з українським паспортом, пам'ятаємо, у нас Богдан Мельник. Якщо про Кишвар говорити, я думаю, що про нього ми поговоримо позитивно. А капітан якраз правофлановий латераль Мартін Лінес. Тут начудити так начудив. Не хочу проводити паралель навіть з останніх так матчів, якщо згадувати, з тих, які були в нас в трансляціях Єврокубку.